Село Безимене – крайня точка Миколаївської області. За 2 кілометри – Херсонщина. До початку повномасштабного вторгнення тут проживало 56 людей. У березні 2022-го населений пункт окупували російські війська. Останніх місцевих звідси вивезли українські військові на початку вересня 2022-го за місяць до деокупації. Наша диверсійна, мабуть, якась група була. Зайшли, а тут виявляється, вони думали, що взагалі тут вже нема цивільного населення. І були дуже здивовані, коли зайшли, а тут ще й так багато, їх більше 20 осіб було. І вони тоді швиденько сказали, у вас 15 хвилин на збори, ми вас вивеземо. І люди, хто як, хто в чому, зібралися, хто своїм транспортом, хто на скутері, хто на машині, хто на БТРах з хлопцями, і таким чином вони виїхали. Тут все зруйновано, тут нема ні світла, ні води, нічого. Тут, щоб відновлювати, я не знаю. Люди роз'їхались, кожен намагається десь пристроїтися, знайти роботу, житло, опять же ж. Ну, це був магазин. А то був ФАП, діючий, працював. У селі вщен знищено 78 житлових будинків, розповіла староста. У цьому жила Лариса із чоловіком. Зараз переїхали у сусіднє Тамарине. Жінка розповідає, раз на місяць їздять додому просто побути у дворі. 1 сентября каба ми побили наше село. Жінку, сусідку мою, убило там. Жах, це жах був. Я їхала оттуда, все ціле було. А приїхала, там вже нема нічого. Я кричала на всей поселок, як там нема нічого живого. Додому посидю на скамейці, поплачу і їду обратно. Це не дом, то дом. Нині взагалі не йдеться про відновлення Безименного, говорить Ольга Кухар. Інфраструктура знищена вщент. Вони тупо танками все порозстрелювали, рашисти. Танки, бомби. На сьогоднішній день немає ні можливості, ні сенсу немає. Намагаються обживатися на нових місцях, в кого як виходить. Ну, намагаються люди жити далі. З болем в серці про своє втрачене майно, своє коріння вирване. Ну, намагаються жити далі. Після окупації та бойових дій Безимене – найзабрудненіше вибухонебезпечними предметами село в області, говорить кухар. Основна маса – люди своїми силами намагаються. Хто де хлопці просять військових, хто самі виносять. Халотрас їздить, військові дуже багато розміновують, допомагають хлопцям. Ну, а основна маса своїми силами, на свій страх і ризик хлопці роблять це. Після авіабомб, після всіх цих взривів, там дуже великі ями на полях. А хлопці хочуть обробляти, вони рвуться. Ну, не у всіх є така можливість на сьогоднішній день. Вздовж 18-кілометрової дороги від села Тамарине до Безименного – вигорівша посадка. Староста Ольга Кухар розповіла, займаються дерева і суха трава, зокрема й через падіння російських дронів, які летять з сусідньої Херсонщини. Валентина Гурова, Юлія Філімон, Суспільне новини, Миколаївщина.